6 років у колонії та штраф у 110 тисяч рублів. Такий вирок окупаційного Сімферопольського райсуду для позаштатного журналіста Радіо Свобода Владислава Єсипенка. На судилище не пустили нікого, а бранця визнали винним у нібито незаконному зберіганні та перевезенні вибухівки. Напередодні окупаційні прокурори вимагали 11 років колонії. Захист українського бранця наполягав на виправданні через грубі порушення у процесі, зокрема нехтування правом на захист. У своєму останньому слові на судилищі Єсипенко порівняв окупантів, які його катували, із чекістами, які убили його діда у 1937 році. Президент Радіо Вільна Європа закликав негайно звільнити журналіста. Владислава затримали без жодних підстав, жорстко катували, щоб домогтися визнання зробленого для телебачення, і піддали фіктивному судовому процесу, який тривав 8 місяців. Владислав має бути негайно звільнений, йому мають дозволити воз'єднатися з дружиною дочкою, які чекали на його повернення додому з березня минулого року. Листом підтримки до Владислава Єсипенка звернувся інший бранець, якого звинувачують у нібито диверсії, Наріман Джилял. Вони познайомилися у Сімферопольському СІЗО та спілкуються листами. На жаль, ми познайомилися з Владом лише за ґратами. Бачилися всього 2 рази. Були раді зустрітися, а сьогодні від нього надійшла ось така звістка. Привіт. Це несподівано, тому що його тримають в так званому монастирі, окремій будівлі СІЗО для жінок. Він там не єдиний чоловік. Робиться це задля ізоляції окремих в'язнів один від одного та від усіх інших. Звичайно, помістити нас обох у спецблок, де знаходжусь я, не могли. Тому ми майже однаково ізольовані. Але бачите, і крізь стіни в'язниці однодумці можуть спілкуватися. Тримайся, Влад, тримайся, друже. Незаконний вирок за сфабрикованою справою засудила омбудсмен Людмила Денісова. Вирок Владиславу Єсипенку є прикладом залякування незалежних журналістів, придушенням свободи думки в тимчасово окупованому Криму та ще одним свідченням політики переслідування та репресій українських громадян країною-окупантом. Звертаю увагу міжнародної спільноти на систематичне порушення країною-агресором прав українських громадян за політично вмотивованими обвинуваченнями. Владислав Єсипенко висвітлював соціальні та екологічні проблеми окупованого Криму. Його схопили 10 березня минулого року після акції біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Сімферополі. Окупанти заявили, що Єсипенко нібито збирав дані для української розвідки та перевозив вибухівку. Згодом упродовж 2 днів бранця катували електричним струмом та нещадно били. Робили усе, щоб Владислав Єсипенко обмовив себе.